День добрий, сьогодні п'ятниця, 13 листопада, погана погода, туман дуже сильний, трохи прохолодно і... Ну що зробиш, я лечу в Україну. Так, речі майже зібрав, зараз іду перевірю все, та й буду вже виходити з дому. Все, зібрав свої мішки. Щасливої дороги, чекай Київ. Дивно, що людей дуже мало на вулиці. Я навіть ось сам в вагоні зараз буду їхати. І на вулиці в себе на кабатах йшов, ну майже нікого не бачив. Там щось 3 чоловіки тільки прийшлося і все. Коротше, ребята, така ситуація. Вийшов я раніше, приїхав, до речі, вже в аеропорт. Вийшов раніше, щоб ну, помаленьку спокійно собі добратися. Без пробок, знаєте, поки почекаю автобус, ля-ля-ля, коротше. І мені їхати, якщо без пробок почекати автобус, зайти на метро, всі діла, то це виходить десь 45-50 хвилин. Що думаєте, я, бляха, приїхав за 30 хвилин сюди. І по ідеї мені зараз прийдеться чекати, ну, півтора години це точно, а далі буду дивитися. В общем, йдемо зараз туди в аеропорт. Коротше, мій літак ще не прилетів. Ніякої інформації немає, то зараз шукаю це місце. Щоб сісти пожрати щось та й цей телефон зарядити, бо розряджений вже. Коротше, місце знайшов, вже їм, розетку не знайшов. Верні, я її знайшов, вона там аж біля туалету. То я зараз це трохи познімаю, та й піду поставлю, заряджається хай. Коротше, зарядив свій телефон, дивився тільки що на таблиці. Всі рейси написані, вскрізь написано, де є реєстрація, один Київ не написаний. Ну що за цей? Спускаюся зараз вниз, піду до свого виходу, там 241-280, і буду вже там дивитися, питати людей. Не хочеться потім в останній момент бігати оце, чи протупити випадково, знаєте, як буває. В общем, їдемо вниз, спускаємося, будемо шукати. Коротше, спустився сюди, де реєстрація. Всі рейси вже написані, лише на Київ немає інформації. І зараз вже 14-та година, і по ідеї вже має початися реєстрація. Ну як завжди, знаєте, все до жопи йде. Йду зараз до інформації, буду питати, вирішувати це питання, бо мені ж не хочеться пропустити цей рейс. День добрий. Хочу вам запитати, а рейс на Київ? Ти ще не почала реєстрацію? Так, так. О, дякую дуже. Коротше, розумієте, яка фігня? Вони на рейс, ой, вони на табло рейс не винесли. Я ж тільки що попитав інформацію, мені сказали, що це треба йти до віконця 145-146. Я б так сидів, коротше, біля там 200-го віконця, знаєте, йому ну, можна було реально пропустити рейс. Я вже зареєструвався, я вже пройшов митний контроль, пройшов паспортний контроль. Мені дали білет, 17 ряд, 17F, це виходить біля вікна. Буде класно. Надіюся, що зніму. Чекаю зараз свій літак, він зараз прилітає біля Хелму, Люблін, щось таке. Тобто він, вони, не знаю, через, може, хвилин через 20-15 він вже буде у Варшаві. Поки всі вийдуть, поки там почистять, поприбирають, ля-ля-ля.
І не знаю, хвилин зараз третя. Через 35 хвилин, я думаю, вже буде посадка. Приземлився мій літак, на якому я буду зараз летіти. Третій самоліт не вийдуть, вже видно, що покосані такі старі сама. З місця дужки вони вже видно, що вони старі, їм вже, я не знаю, років та 10 навіть більше десь. Час 18 година та 25 хвилин. Будь ласка, залишайтеся в кріслах, застебнутими ременями безпеки, до виконання табло застебнути ремені. Перед виходом з літака переконайтеся в тому, що ви не залишили особисті речі в кишені крісла та на багажних полицях. Ми в Борисполь, запаліть навіть не встиг томитися, по півтора години летіти. Зараз це все коротше. Самих мажорах привезли на автобус. Хоча було цікаво, знаєте, пройтися пішки. А чого би? Зараз піду на гальорочку, підемо. Коротше, паспортний контроль пройшов, зараз отримую багаж і додому. Коротше, я вже хвилин 7 чекаю свій мішок. Ще не виїжджав, коротше, звідти. Не дай Бог буде таке, знаєте, як у мене в Майамі було, що мою сумку кинули в другий літак, і вона взагалі полетіла в друге місце. Польотом з одного боку добре, тако раз і вже тут. Да, автобусом перестав, вже тільки з Варшави би виїжджав зараз, правда? Ну так, да. Ну поки через той центр, через те все, знаєш. Тільки приїхала
все додому, одразу вирішив зустрітися зі своєю найкращою подругою Віталіною, привіз їй трохи подарунків. Живемо ми в сусідніх під'їздах, то зараз іду до неї. До речі, що хочу сказати щодо України, Києва. Це кошмар, знаєте, я так настільки відвик від цього всього, від цієї воні тут, від цих пробок, від цих дорог страшних. Це просто кошмар. Я зараз їду, я просто... Кошмар. Я знаєте, я привик до Польщі, да, що все шикарно вже, типу. А тут таке, ну, кошмар. Кошмар, чесно. Ужас! Все, коротше, отримав свою сумку. Отже, дякую, хто подивився це відео. Підписуйтесь на канал, ставте пальці.